Джино розглядає варіант звільнення Андрія Шевченка. Український тренер може втратити роботу після поразки від Спеції 0-1 у 21-му турі серії А. Про це повідомив у себе в Твіттер італійський журналіст Ніколо Скіра. Ще один журналіст Джанлука Ді Марціо також прокоментував, що наразі розмірковують про майбутнє українського тренера, якому тепер загрожує відставка.